Я вітаю всіх, хто зараз першим діловим в ефірі проект «Акцент». Україна поліпшила свої позиції в індексі екологічної ефективності. Зараз маємо 44-те місце зі 180 держав, тоді як за результатами попереднього дослідження ми були 95-ми зі 178. Такий стрибок Україна зробила за 2 роки. Але експерти радять не тішити себе ілюзіями, адже цей прогрес значною мірою пов'язаний із скороченням обсягів виробництва. Ну а більше про це не тільки поговоримо із Тетяною Тимочко, вона голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас. Вітаю. Ну і давайте розпочнемо з того, що за 2 роки Україна піднялася із 95-го на 44-те місце. Найбільші успіхи, як зауважують автори індексу екологічної ефективності, у сфері сільського господарства, кліматичних умов і санітарії. А от проблемна ситуація в лісовому і в рибному господарстві. Як ви оцінюєте цей наш результат? І на вашу думку, 51 сходинка вгору за останні 2 роки. Це все ж таки заслуга України чи лише фактор падіння промислового виробництва? Взагалі немає жодного реального кроку, який би нас підняв в цьому рейтингу. Ну, насправді, це паперові рейтинги, які беруть статистичні дані і потім виводять середню температуру по лікарні. Ну, як от у нас в Україні це прийнято говорити. Насправді, ми як були на 130-му, тобто в самому кінці місці по збереженню біорізноманіття, причому видів національних і глобальних рідкісних зникаючих видів. Як ми були на 144-му, а були ще трошки вище, але на 144-му місці по рівню викидів в атмосферне повітря діоксиду азоту, так і залишились. Що потягнуло паперовий рейтинг тут вверх? Виключно зупинка виробництва на сході України підприємств, які робили найбільший внесок у викиди вуглецю на одиницю ВВП або на 1 кВт електроенергії. Тобто, насправді, зупинка потужних підприємств на Донбасі, хімічної, коксохімічної, металургійної галузі, призвели до того, що фізично цих викидів стало менше. Організаційних, там, економічних заходів держава України не здійснювала щодо збереження біорізноманіття. І, до речі, там в рейтингу вказано, що лісова галузь і рибна галузь – це проблемними залишаються, бо знищення тотальне лісів продовжується, а вилов браконьєрської риби збільшився, і це призводить до зникнення або загрози зникнення рідкісним видам риб. Автори, знову ж таки, цього рейтингу кажуть про те, що за останні 10 років у нас прогрес 25%. Як це могло статися? Знову ж таки, вертаємося нижче. Від 13-го туди далі до 8-го. В 8-му світова криза. Різко скоротилося виробництво в Україні. До речі, там ще один є показник санітарія, а в санітарію вони, ті, хто роблять рейтинг, автори рейтингу, враховують скиди забруднюючих речовин в річки. А скиди ж також зменшились, викиди в повітря, і скиди зменшились за рахунок зупинки економічних показників і виробництва. Тобто Україна весь час нібито покращує ситуацію не за рахунок природоохоронних заходів, які реально збережуть біорізноманіття, реально покращать стан атмосферного повітря. А паперові ці індекси для України є аж такими важливими, тому що у нас скорочується виробництво. Ну, оцей зв'язок між скороченням виробництва і зменшенням викидів, наростання виробництва і наростання викидів, він є нерозривний, на жаль, в Україні. Хоч це все ж таки паперові показники, але, тим не менше, міжнародний рейтинг, як ви вважаєте, такий результат України, він взагалі якийсь вплив матиме, скажімо, на надходження інвестицій, можливо, там на ще щось, чи всі так просто будуть його ігнорувати? По-перше, сам цей рейтинг не є аж таким, що він суттєво впливає на урядові рішення за межами України. Це дослідження однієї з наукових установ, поважної установи, але я не скажу, що це просто прямий вплив на прийняття рішень про інвестиції. Для європейців, наприклад, більш важливішим є виконання Україною угоди про асоціацію, яку ми підписали в 2014 році, і, зокрема, імплементація європейських директив. Тому що на сьогоднішній день жодна
з європейських природоохоронних директив в Україні за ці вже більше ніж 3 роки не імплементована. Жодна. Не те, що немає спроб, просто немає змін до законодавства. Тобто жодна європейська директива, яку ми маємо імплементувати і запровадити в українське життя, вони просто навіть ще не дійшли до Верховної Ради. Їх Міністерство екології та природних ресурсів не готує і не вносить до Верховної Ради. А Верховна Рада, значить, не голосує. Тобто ми заявили, що ми хочемо, наприклад, імплементувати водну рамкову директиву, до речі, яка могла би суттєво вплинути на наші показники, вода і санітарія в цьому ж рейтингу, але по водній рамковій директиві оцей ключовий принцип – забруднювач платить, платить адекватну ціну, яка адекватна забрудненню. Ця водна рамкова директива не впроваджена. Жодна з директив 3 по відходам в Україні не працюють. Жодна з директив по стічним водам в Україні не імплементована і не працює. Якщо ми говоримо про біорізноманіття, про оцінку екологічну оцінку, закон України, законопроєкт про СЕО, стратегічну екологічну оцінку, 2 роки знаходиться в Верховній Раді. І знову за нього Верховна Рада не голосує. А це та оцінка, яка дозволить контролювати прийняття управлінських рішень на стадії, коли тільки це виникло у когось в голові. Хтось придумав, що нам потрібно добудувати Канівську ГАЕС. Так от, спочатку треба зробити екологічну оцінку. Як плановане будівництво вплине на басейн Дніпра, на екосистеми Канівського заповідника і далі, далі, далі. Вони не хочуть це голосувати. Тобто, насправді, от ці рейтинги, вони ніяк не впливають на реальну екологічну політику в Україні і реалізацію природоохоронних заходів. Ну, насправді, дещо Міністерство екології та природних ресурсів все-таки робить. І зараз ми поговоримо про це детальніше. Цікаво було би почути вашу оцінку також. Насамперед, в Україні планують долати екологічну кризу шляхом боротьби з підприємствами-порушниками. І навпаки, тих, хто переходитиме на екологічні стандарти, будуть заохочувати пільговими кредитами. Такі правила хоче впровадити Міністерство екології. А про деталі розкажуть мої колеги з бізнес-редакції «Першого ділового». 44-те місце зі 180 посіла цього року Україна у рейтингу з екологічної ефективності. Результат не з гірших, проте у Міністерстві екології та природних ресурсів країни кажуть, екологічна ситуація далека від ідеалу. За даними відомства, одних лише сміттєзвалищ нарахували більше 30 тисяч. Тому вирішили боротися безпосередньо з джерелом проблем, а саме з підприємствами, які не дотримуються екологічних стандартів та забруднюють навколишнє середовище. Для цього вже підписала відповідну угоду. Її запровадження має сприяти підвищенню енергоефективності, скороченню викидів шкідливих речовин та створенню в Україні екологічної інфраструктури. Україна сьогодні в пріоритетах внутрішньої політики все частіше і частіше піднімає питання захисту навколишнього природного середовища. І ми дуже раді, що український бізнес, український банківський бізнес і промисловий бізнес є партнерами, тому що говорити про низькокарбонову енергетику, про зелену економіку, про енергоефективність, про сталий розвиток є абсолютно неможливо, якщо український бізнес не слідує цим принципам. Для реалізації цієї ініціативи у відомстві вирішили об'єднати зусилля з банківськими установами. Останні на пільгових умовах надаватимуть підприємствам, які будуть переходити на екологічні стандарти, кредити. Про попередні результати нововведення вже повідомили. До ініціативи долучились більше 100 великих підприємств. На сьогодні базова ставка, з якої ми фінансуємо екологічні проекти, стартует с 7,7% годовых в долларе США и 6,5% в евро. Общий объем кредитных проектов, которые рассматривает банк в данном экологическом направлении, составляет более 5 миллиардов гривен. У Міністерстві екології також повідомили, що вони готуються до впровадження стратегії грамотного поводження з відходами. У відомстві запевняють, вони докладатимуть максимум зусиль, аби відповідна ініціатива з'явилась вже до кінця поточного року.
Отже, як ви оцінюєте такі ініціативи карати підприємства-порушники, а тих, хто переходитиме на екологічні стандарти, навпаки, заохочувати пільговими кредитами? Практика надання зелених кредитів, це має таку назву в Європі, вона є дуже поширеною в світі, в європейських країнах. Але ці зелені кредити банкам хтось має відшкодувати, тому що з доброго дива ніякий банк не буде втрачати свої відсотки для того, щоб, наприклад, «Запоріжсталь», чи «Маріупольський металургійний», чи «Коростенський завод МДФ», чи щось інше собі покращували якісь умови і брали за це дешеві кредити. В усьому світі існує державний або там національний екологічний фонд, куди стікаються всі кошти, які збирають із забруднювачів, із тим, хто не хоче покращувати стан довкілля, і потім з цих грошей або через банки, або напряму дають дешеві кредити. Як ми зрозуміли тут, державний банк має що взяти? Із державних коштів або знизити ставку банківську. Звідки ці кошти банк візьме, щоб подарувати приватним металургійним монстрам подарувати низьку ставку. Ну, Міністерство екології хоче штрафувати підприємства-порушники? Хотіти штрафувати і штрафувати – це різні речі. В Верховній Раді дуже рідкісна ситуація, але вже внесений проєкт бюджету України, в якому завжди пишуть, хто, скільки, за що буде збирати в бюджет, хто, скільки, на що – буде отримувати з бюджету. Так от, в проєкт бюджету міністр, пан Семира і міністерство не внесло жодних поправок на предмет того, що він сказав. Тому для мене це пустопорожні заяви, піар-кампанія. Бо якби я прочитала в проєкті бюджету України реальну картину, де, куди будуть збиратися ці кошти, або за рахунок чого з державного бюджету мають приватним компаніям, навіть екологічно зорієнтованим, давати дешеві кредити, я громадянин України, крім того, що я еколог. Я маю зрозуміти, державний бюджет не існує ніякий, є тільки бюджет платників податків. Ми, платники податків, маємо зрозуміти, чому ми маємо не дати пенсію, не дати вчителям зарплату, чому ми маємо дати бізнесменам, які на мільярд прирощують щороку свої статки або на 100 мільйонів, чому ми їм маємо давати дешеві кредити за рахунок якихось державних коштів. Щось тут не сходиться. Бажання змінити так, але, вибачте, на посаді міністр більше півроку, і одних розмов нам отак досить. А натомість, чого ми чекаємо? Ми чекаємо, щоб нарешті в Україні запрацювали прості правила, от умовно, видача ліцензій, чекали постанову про нові ліцензійні умови. Вносили громадські організації, наполягали, щоб в цій постанові був один пункт – доліцензійна перевірка підприємств, які претендують на ліцензію поводження з небезпечними відходами. Це означало, що сидить працівник в Мінприроди України і не чарівною паличкою міністра, а постановою Кабміна, документом, має право прийти і перевірити підприємство, яке подається на ліцензію. Чи є у нього взагалі територія, чи є підприємство, чи є обладнання, чи є працівники і чи є безпечна технологія перероблення пестицидів чи ртутних ламп. Натомість нічого міністр не зробив для того, щоб в постанові з'явився цей пункт. Вийшла постанова, доліцензійна перевірка неможлива. Тобто той, хто приносить документи, по суті має отримати сліпу ліцензію і робити що завгодно. Тоді на вулиці Колекторній в місті Києві з'являються тисячі ламп, і міська влада змушена за кошти платників податків це прибирати. Тоді під Чигирином 10 тисяч ламп в Яру змушені прибирати міські і районні влади, бо це отрута, і всі розуміють цю загрозу. Тоді непридатні пестициди в Сумській області, які перевозять з місця на місце, отруюють людей, і люди попадають в лікарню, а очищення, знову ж таки, за міський бюджет відбувається. І нічого Міністерство екології та природних ресурсів станом на сьогоднішній день не зробило, щоб змусити забруднювачів
знаходитись в жорстких рамках. Це все розмови. Ну, сумні речі, насправді, ви кажете, тому що за цей час у нас змінилося вже скільки урядів, мабуть, півтора десятка, і скільки міністрів профільних, і позитивних зрушень наразі так і немає. Вдячно вам за участь у цій програмі. Час добіг кінця, і ми маємо завершувати. Але сподіваємося все ж таки на краще. Я маю надію все-таки, що зміниться сам підхід владних структур до державної екологічної політики. І вона насправді має стати державною. Не в інтересах бізнесу, а державною на користь природі і громадянам України. Да, сподіваємося разом. Поки що мені залишається лише нагадати про те, що ми спілкувалися із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».